Відомий у краї та талановитий художник з Хуста Віктор Чепанець презентував свій унікальний творчий доробок у рідному місті. По рахунку, це четверта персональна виставка автора. Назвав її «Гармонія душі» і таки не випадково. 63 роботи виставлені, техніка масло-холст, живопис. В основному це все мальовано з натури, під враженням природи. Імпресіо. Майстер пензлі каже, часто буває так, що власне, коли їде за кермом, він милується краєвидами, а уподобані відображає на полотні. Тобто зупиняється, витягує етюдник, який, до речі, завжди з ним, і малює. Насправді тому стиль імпресіонізму йому так притаманний. Музою виступає в основному природа. Вона справляє на мене враження. Тут є роботи з Таїланда, є з В'єтнама, є з Хорватії. На відкриття ж картинного вернісажу завітало чимало гостей, серед яких як колеги по цеху, митці, так представники влади та громадськості. Художник, як то кажуть, закоханий у нашу рідну землю. Тут навіть видно один мотив, але один мотив в різні пори року і в різний час намальований. Що тішить, бо це є враження, дійсно. Прекрасна виставка. Ви сказали дуже мудрі слова, що йому допомагає дружина, йому допомагає колектив, йому допомагають всі, і це дуже вірно. І я би хотів до вашого виступу тільки таку ремарочку зробити, сказати, а влада, щоб не мішала йому працювати. Тобто ми тобі зараз обіцяємо, що мішати ми тобі не будемо, але при можливості будемо допомагати. Старт своєї мистецької кар'єри Віктор Чепанець таки пов'язує з дитинством, має він і відповідну освіту. Ще коли був Палац піонерів, з самого першого класу я туди пішов, був такий художник Іван Іванович Булей. Я всі 8 класів ходив до нього туди, в гурток малювання. А потім я поступив, був в коледж, тоді ще було училище прикладного мистецтва імені Арделі на відділ по металу. Там я проучився 4 роки, потім служба в армії, потім робота художником-оформлювачем в Мукачівському комбінаті. Автор зізнається, складні 90-ті відобразилися і на ньому, і тоді він залишився без роботи взагалі. Єдиним виходом вижити були заробітки, де заробив митець і початковий капітал для власної справи. Так став підприємцем і є ним донині. Однак без мистецтва себе не уявляє і завжди у житті ставить саме його на щабель вище за бізнес. Я його пам'ятаю ще з його перших виставок. Динаміка досить потужна, тому що це вже бачимо як майстра завершеного стилю, завершеного, будемо говорити, почерку свого. Хоч він фактично з перших своїх років творчості в живопису зразу взяв таку манеру колоритного, декоративного, такого сміливого, пастозного мазку. Мені найбільше подобаються його сюжетні картини. Я взагалі люблю сюжетні, тому що якщо на пейзажі з'явилися живі люди, то це для мене завжди цікавіше стає, тому що людина дає інший вимір картині, мистецтву. Тож, запрезентовані роботи чи не кожному глядачу передають певну енергетику своїм поєднанням кольорів, що зрештою перетворюється на своєрідну гаму вражень. Відтак присутність автора і його власного бачення неозброєним оком видно на полотнах. У цьому можна переконатися особисто, завітавши до галереї. До слова, триватиме виставка впродовж квітня.